каждый, кто в Киеве, в миг растроган, без пауз, без цензуры и в меру сил, про джаз лопочет могучий коган, крутя какой-то штатский винил. Відомий український радіоведучий і джазовий журналіст Олексій Коган відсвяткував свій 50-й день народження. Ювілейний концерт, влаштований у Києві на його честь, став мало не найдовшим джазовим сейшеном за всю історію української столиці. Організатори недарма запланували початок заходу на незвично ранній час – 17-ту годину. Адже кількість музикантів, які виходили на сцену імпровізувати і вітати пана Когана, була просто таки запаморочливою. Усього концерт, ведучим якого був Володимир Феєртаг, тривав 5,5 годин. І тому назвати його власне концертом важко. Швидше це нагадувало одноденний джазовий фестиваль. Публіка до такого розвитку подій не була готова, і під кінець шоу в залі, на початок заповненому вщент, з'явилися вільні місця. Утім, Олексія Когана цей факт не засмутив, адже лишилися справжні друзі, які бажали йому того ж, що й він сам бажав собі. Я хочу жити, як всі нормальні люди, і займатися любимим ділом. От і все. Хочу, щоб рідні були здорові. Не більше нічого. Джазове видовище розділили на три частини. У першій на сцені грали здебільшого українські музиканти. Зет-бенд Ігора Закуса, Кактус Фреш, Юлія Рома з колективом Найтгрув тощо. У другій третині домінували росіяни. Виступили, зокрема, тріо Андрія Кондакова, Аркадій Шелклопер і гурт Архангельс Джаз Френдс. Вийшов на сцену і кримчанин Енвер Ізмайлов. Останнє відділення концерту віддали білоруським колективам Камерата і Apple T. Ці та інші музиканти, бо перерахувати всіх учасників шоу неможливо, тепло вітали ювіляра. Поживати? Ну, звісно, джазове довголіття. Я їм подарував сьогодні часи і сказав, щоб вони ще 50 років оттікали. І хочеться, щоб завжди його бачити, щоб, якщо там, коли він на сцені, значить є джаз. Олексій Коган народився в Києві 10 листопада 1957 року. В дитинстві вчився грати на скрипці, потім перейшов на бас-гітару. Однак музикантом не став. Довелося, як сам він каже, перекваліфіцироватися в управдоми. У 89-го року Олексій вперше потрапив на радіо, де й працює до сьогодні. На рахунку музичного журналіста Когана понад 3 тисячі оригінальних радіопрограм і понад 700 публікацій у пресі. А його музична колекція нараховує понад 12 тисяч дисків.